Побувати у Венеції та не покататись на гондолі – це все одно, що відвідати Париж та не побачити Ейфелеву вежу. Принаймні, у цьому переконують туристи. Відтепер найромантичніший вид водного транспорту курсує і річкою Південний Буг. Це єдина у Вінниці гондола. Її власник Віталій Гуменюк. Італійський човен змайстрував його дідусь. Колись дідусь зробив цю гондолу для того, щоб освідчитись моїй бабусі у коханні. Коли ж декілька років тому відкрив власний ресторан на воді, згадав про спадок. Рішення лежало на поверхні: Вінниця, Венеція, а гондоли нема. Ось. В цьому році, в 2018-му, у Вінниці, Венеції тепер є гондола. І я перший гондольєр на селі. Джульєта. Так її назвали ще понад півстоліття тому. Перейменовувати не став. Втім, довго трудився над реконструкцією. На оцій гондолі, хай вона зроблена в Україні, але можна на ній досить далеко запливти. Хватило б духу махати веслом. Історії човна понад 400 років. Єдина відмінність від італійського оригіналу – колір та габарити. В оригіналі вона трішечки вужча і трішечки довша. Тобто, фактично в оригіналі вона 11,5 метрів, зараз ми маємо 10,5 метрів. І шириною вона трошечки ширша, тому що розраховувалась вона взагалі на широку воду, на велику воду. А в Венеції вони катаються по вузьким вуличкам, вітер їх не колихає, тому питань якби в них немає. На носі гондоли встановив феро. Залізний гребінь на протилежному кінці човна є противагою гондольєрові. Удосконалював Джульєту та паралельно вивчав керування гондолою. Оскільки в Україні цьому мистецтву не навчають, проштудіював гори підручників та переглянув десятки фільмів про цю оригінальну професію. Солом'яний капелюх, футболка в червону смужку та пояс. Як і його закордонні колеги, місцевий гондольєр дотримується дрес-коду. Каже, так доповнює романтичні покатушки відвідувачів. Класно, прям шикарно. От прям вау! Насправді дуже круто, всім рекомендую. Знаєте, як частинка Венеції, от прямо посередині Вінниці. Дуже-дуже круто. У Вінниці прогулянка гондолою обійдеться в 250 гривень. У Вінеції ж просять в 10 разів більше. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».